партія. Шановні колеги, минулого року ми з вами тут у парламенті з величезними зусиллями через спротив лобістів вибороли мораторій на заборону вивезення з України лісу-кругляку. Для чого ми це зробили, хто не знає? Для того, щоб українці мали роботу. Якщо хтось, чи європейці, чи будь-хто хоче нашого лісу, вони мають вивозити з України не оброблений ліс, а привозьте сюди, в Україну, деревообробне обладнання, ставте його тут, в Україні, створюйте в Україні меблі, паркет, дошку, давайте робочі місця українцям, платіть податки до українських бюджетів і вивозьте наш оброблений ліс. Що натомість хочуть? Від влади, від уряду вимагають скасувати мораторій в обмін на 600 мільйонів євро кредиту. Ми вже понабиралися тих кредитів мільярди. Наші діти, онуки вертатимуть ці кредити. Їх розікрали, а мільйони українців вже бракують, бідні, не маючи роботи, не маючи зарплати, не маючи можливості годувати свої сім'ї. Тому я хочу сказати, що кожен, хто хоче скасувати мораторій на вивезення з України необробленого лісу, це ті люди, які забирають роботу в українських громадян, які прирікають Україну на жебрацтво, а українців на те, що в них нема можливості годувати свої сім'ї. Тому ми кажемо, що Україна повинна бути не сировинним придатком сильних світу цього, а Україна повинна бути високотехнологічною, модернізованою, сучасною, де ключове – це робота для громадян України, можливість українцям годувати своїх дітей і свої сім'ї. Усі, хто виступає проти цієї політики, усі, хто хоче перетворити Україну на сировинний придаток – це вороги України, це вороги українців, це вороги української дітвори, яка хоче жити, маючи власні ліси, власну країну, достойно хочу жити, багато хочу жити. Тому Радикальна партія, наша команда оголосила дитячий всеукраїнський конкурс «Збережемо ліс, збережемо Україну». Тисячі дітей, тисячі українських діточок відреагували і роблять малюнки на цей конкурс. Я хочу вам показати малюнок Анастасія Танасійчук з міста Києва. Подивіться на ці малюнки. От яку Україну хочуть бачити українські діти. Зелену, щасливу, багату, екологічно чисту і успішну. Наші діти хочуть бачити ліс не в музеях разом з динозаврами, а наші діти хочуть бачити живий, зелений ліс і живу, багату, достойну Україну. Не позбавляйте дітей цієї їхньої мрії. Дякую. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного. Це є проект